Переселенка з Краматорська Сталіна Чубенко презентувала книжку «Я пізнав сенс життя». У ній жінка зібрала матеріали, присвячені її загиблому сину Степану. Як у кожної матусі, в мене збереглось багато матеріалу, який нагадує мені про сина. Це вірші, які він іноді писав, так, знаєте, в стіл. Малюнки, твори шкільні. Тому вирішила все це зібрати в одну збірочку. Як розповіла Сталіна, у 2014 році Степан повертався з Києва додому до Краматорська. Їхав він через окупований Донецьк. Там хлопця затримали проросійські бойовики. На собі він носив синьо-жовті стрічки та шарф із символікою львівського футбольного клубу «Карпати». Він був затриманий контррозвідкою МГБ, ДНР. І зразу відправлений там в бувше здання СБУ і почались катування, у нього була проукраїнська і позиція, тому от почались катування, знущання там, а потім його відправили в селище Горбачова-Михайлівка під Донецьком і в бандформування Керч. Говорили, що заставляли писати заяву, щоб воювати проти окропів. Ну і результат – 5 вистрілів, тобто, значить, не зрадив, прийняв смерть гідно. Сталіна Чубенко каже, гроші, виручені з продажу книг, спрямовує на допомогу одному з підрозділів ЗСУ. Щоб знали про Степу, знали про інших наших героїв, щоб пам'ятали, хто наш ворог. І щоб Степа, навіть після життя, змог допомогти наблизити перемогу. Тому ми от уже опікуємося першою ротою батальйону «Сармат», допомагаємо їм, і от ці донати йдуть на допомогу. Презентацію збірки відвідав студент технічного коледжу Андрій Гайдукевич. Цікаво було послухати про минуле цього Степана, про якого нам розказують, і що його батьки пережили, і як далі їхнє життя склалося. Співорганізаторка презентації бібліотекарка Олена Баранець розповідає, презентацію провели під час спільного з обласним сектором Міністерства у справах ветеранів проєкту «Із болем у серці». Примірник книжки буде зберігатися у бібліотеці. Ми проводимо такі презентації із презентації книжок і саме творів тих, які писали наші воїни, наші військові. Презентують їх і батьки, і їхні родичі. Це для нас, для нашої бібліотеки, взагалі для нашої країни, це дуже важливо. Як повідомила Сталіна Чубенко, раніше збірку «Я зрозумів сенс життя» презентували у Полтаві, Рівному, Львові, Івано-Франківську та Бережанах. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.